Як буде вирішуватися питання про кіоски біля Майдану? Тому що ви доклали гроші, кошти, і я би хотів, щоб це питання відслали для того, щоб його вивчити і потім прийняти правильне рішення. У нас маса актуальних питань. Я буду відповідати питання як директор департаменту про виконання заходу і розв'язку. Є банконструкція, конструктивна розвитку систем депозабезпечення. Звичайно, важливе питання для життя нашого міста і цього питання. Всі інші питання так само не менш важливі, але це питання для мене, для громадян, вважаємо важливим. Всі питання, які сьогодні будуть розглядатися на сесії міської ради, вони сьогодні актуальні і вони потребують обговорення і вирішення тих чи інших питань. Для мене особисто, як начальника державної екологічної інспекції, є створення центру екологічного виховання дітей в місті Чернівців. Ми йдемо вже шляхом не тільки притягнення до відповідальності, а вже другий рік після ми йдемо по шляху виховання, спілкування з учнями, студентами. Наші фахівці проводять навчання, виїжджають з групи на Дністровськ, на лісові угіддя, показують, що це є природа, як її потрібно любити і що сьогодні потрібно зробити для того, щоб вона ще покращилася. Міжнародна перепорція. Чому? Тому що це питання цікавиться все місто. І того буде рапорці, і буде життя діяльність нашого міста залежить напряму. Це туристи, це поток. Туристи, сполучення. Всі питання важливі. Всі, які ми розглядаємо, завжди важливі. Сьогодні всі питання важливі, що потрібно комісії. Досить багато земельних питань, наскільки мені відомо. Я був на комісії по реконструкції 5-го сектору Долинівського ринку, згадали окремі депутати, що сьогодні буду піднімати питання, тому що підприємцям Віталій Іванович дав слово, що ніякої реконструкції до 4 липня не буде. Але, власне, термін спливає, і тому підприємці хочуть знати, яке їхнє подальше буде далі, і потім це питання підняти на сьогодні в сесійній залі. Досить багато земельних питань, всі питання актуальні. Якихось надто сьогодні будоражучих громадян міста немає таких, що були скандальні. Всі робочі питання. Всі питання на цю сесію чи на то всі питання, вони негайні і їх потрібно вирішувати. Чому, якщо помітили, що вже третій рік у нас немає ні одних кинів? Сесія проходить щомісяця згідно чинного законодавства по земельному кодексу. Щомісяця проходять ці питання, тому що тут багато питань, з яких наших ще багато питання, тому що всі питання важливі. Для мене особливо я колег не діляю, тому що деякі питання після сесії можуть стати такими доленосними, що ніколи не можна питати. Я точно не мав питання. Я вам минулий раз сказав про програми, які хто їх виконує і хто їх пише. От сьогодні дуже цікаво буде заслухати програму по аеропорту. І що збирається з ним робити? Я тільки з відпуску прийшов.